Так, ну що, перекрив я ці всі діла. Значить, так як я і казав. Два кирпича тут, третій руба. Шви, замазав ті угли глиною. Нормально, я думаю. Ну і тут рядочок теж виклав. Цю часть я вже чуть зужую, виходить. Цю часть чуть сюди подав на сантиметр. Тому що далі, ну, ще там ряд 2, десь так, пару рядів, буду ставити трубу. Наружний діаметр 22 труби, а тут 25. Так, внутрішній 18,5, а тут почти 20. Такі діла. Ну, тут бревно мішає. Ну це таке. Взагалі-то така рама, там сильно не примірявся до рами, значить, виходить несиметричний коман. Ряд кирпича, ось, тобто півряда оцей. Він якби трохи лишній. Ну така була рама, я вже не став її там зужувати, тому що все одно, ну, хотілося б уголочком аж туди зайти, а не до бревна. Ну, коротше, це не важливо, це для жорсткості конструкції нормально. Дальше, ну все, дальше поїхали. Ще там рядочок 2, там буде видно. От воно якось, не знаю, думаєш одне, допустим. Потім хопа-хопа робиш, що воно по місту якось показує. Хопа, треба так зробити, треба сяк зробити. Ну, то есть, да, реально по місту показує, а там видніше. В процесі роботи. Так, все, йдемо далі.